Його відкрили у річницю заснування Кривого Рогу у далекому 2003-му як діалог-центр задля сприяння розвитку підприємництва у місті. Вже тоді він став флагманом із надання послуг не тільки в регіоні, а й в усій країні. Це був центр перший в області та один з перших в Україні. На той час надавалося на першому етапі 27 видів послуг. В складі ЦНАПу працювало 19 служб. І за рік, за перший рік роботи, було надано 3,5 тисячі послуг. Він пройшов декілька трансформацій. Вже сьогодні він налічує 38 офісів, організовує виїзні обслуговування громадян, надає більше 500 сервісів, а його клієнти – не лише підприємці, а фактично усі категорії мешканців Кривого Рогу. Ім'я йому – Центр надання адміністративних послуг «Віза». З нагоди 20-річчя колектив ЦНАПу за самовіддану працю отримав подяку міського голови Юрія Вілкула. Окремі відзнаки, а саме нагородні знаки за заслуги перед містом, отримали адміністратори, які залишаються із «Візою» усі ці 20 років. Як-от начальниця відділу електронних сервісів Жанна Якобчук. Я працювала адміністратором і була на прийомі, приймала громадян, підприємців, які зверталися за отриманням адміністративних і інших публічних послуг, які надавалися в нашому центрі на той час. Я вдячна керівництву за таку високу оцінку. Це дуже цінна нагорода і вона мотивує на подальшу працю для розвитку Криворізької громади і розвитку нашого центру адміністративних послуг «Віза», центр дії. Центр «Віза» крокує у ногу із часом. В ньому запроваджувалися пілотні проєкти з надання пакетних послуг, народження дитини, зміна імені, втрата документів. Загалом за 9 життєвими ситуаціями. Вперше на Дніпропетровщині саме Криворізька «Віза» отримала повноваження з оформлення біометричних паспортів. Також ЦНАП один з перших в Україні долучився до надання таких комплексних електронних послуг, як то «Е-малятко» та «ID-14». Пройшло 20 років, і сьогодні ми говоримо про центр «Віза», центр «Дії», як потужний офіс з надання 547 на сьогодні видів послуг. Центр «Віза» має свої проекти. Проект «Зелене світло», «Діджитал Віза», «Віза мобільна». У нас розгалужена мережа офісів з оформлення біометричних документів, 8 паспортних офісів у кожному районі міста. Головний показник якості та довіри серед населення – кількість клієнтів та наданих послуг. Наразі за кожні 2 дні ЦНАП «Віза» надає більше послуг, аніж за увесь перший рік роботи у далекому 2003-му. Загалом же ним скористалися понад 4 мільйони громадян. Дуже вдячний і кадри, коли був і центр «Діалог», і зараз «Віза», всі вже в місті розуміють, що таке наш центр «Віза», і ми знаємо, що ми кожного дня близько 2000 мешканців нашого міста обслуговуємо в центрі «Віза». Окрім цього, свій ювілей ЦНАП «Віза» відзначає стартом нового проєкту, а саме відкриттям офісу «Я ветеран». Сервіс покликаний допомагати нашим захисникам та захисницям повертатися до мирного життя. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.